Після запровадження утилізаційного збору на автомобілі в Україні має з'явитися новий ринок послуг. Боротьба за нього вже почалася. Але якщо абстрагуватися від конфлікту автодилерів і власників українських заводів, то стає зрозуміло, в Україні незабаром з'явиться новий ринок утилізаційних послуг, який оцінюється мінімум у 2-2,5 мільярди гривень на рік. Тож цілком імовірно, на пересічних українців невдовзі чекатимуть нові законодавчі приписи, які зобов'яжуть їх вести старі авто на переробку без зволікань. Докладніше про це у тижневику коментарі. Сьогодні девелопери збільшують кількість проєктів елітної нерухомості в столиці, намагаючись усіма можливими способами привабити приватних інвесторів. Потенційні покупці такої нерухомості у свою чергу звертають увагу на приємні цікавинки свого майбутнього житла, чи навіть прагнуть до того, аби склалося враження, що вони живуть не у Києві, а в Парижі або Лондоні. Так, відкриття фонтанного комплексу, який входить до структури житлового об'єкта, збільшило кількість дзвінків зацікавлених у купівлі житла осіб у 1,5 рази. Докладніше про цей цікавий факт пише газета «Бізнес». Сьогодні дуже часто можна натрапити на зловживання словом «бренд». Інколи говорять про корпоративні бренди, галузеві бренди, бренди підрозділів і дочірні бренди. Однак тут криється помилка, адже бренд – це просто бренд, а решта – організація. Експерти досі не можуть дійти згоди у визначенні того, що ж входить у поняття «бренд». Окрім того, існують розбіжності між двома парадигмами – споживацькою та фінансовою. Як правильно брендувати, вимірювати силу бренда та оцінювати його вартість – читайте на сторінках журналу «Media Marketing Review». Торік китайський банк уперше очолив рейтинг найбагатших фінансових установ світу, витіснивши при цьому Bank of America. Таке зростання стало відображенням нарощування капіталу азійських банків за підтримки держав цього регіону. Через 20 років, за прогнозами експертів, переважна кількість найбільших банків будуть азійськими. Кого витісняють з ринку азійські гіганти та яких збитків зазнали європейські фінустанови, читайте на сторінках фінансово-аналітичного тижневика «Інвестгазета». На тлі безпрецедентного обвалу цін на золото Національний банк України відзначає підвищений попит на свої інвестмонети. Експерти пояснюють це тим, що населення розуміє привабливість таких монет як інструмента інвестування. Також дехто намагається заробити на цьому, адже золотом цікавитимуться завжди, тому що воно значно надійніше, ніж валюта. НБУ стверджує, що привабливість інвестмонет зумовлена максимальним наближенням до ціни самого металу та високою ліквідністю. Докладніше про це читайте на сторінках газети «Бізнес».